Церква празнує пам'ять преподобного Іова Почаївського і Іова Многострадального. Саме Іов Многострадальний у древні часи показав, що Господь, коли іспитує чоловіка, допускає для того, щоб міг бути подданий тільки іскушенню, но маючи віру, надію на Бога, все може все претерпіти. Знамените вираження Іова Многострадального: «Почому я маю від Бога добре приймати, а в часи іспитання, напасті, суєти, болезні не приймати? Що Бог дав, то треба приймати. І я вірю, що колись прийде час, коли Господь благословить мене, і я буду мати відповідну нагороду». Іов Почаївський – образ великого славного на Западній Україні спасіння православ'я. Чудний православний остров, котрий завжди був як неким фундаментом православ'я. Хоча один час був і в руках уніатів, но все рівно зберіг себе донині в православ'ї. Ми молимо: Господи, благослови усіх наших монахів почаївських, котрі, крім того, що кожен має напасти і терпіння від цього світа, від сатани, вместе з тим ще терплять і всякі погрози від чиновників, що хочуть забрати від них лавру і зробити її музеєм, так, як у комуністичні часи зробили з Києво-Печерською лаврою і привели до опустошення усіх храмів, і, як і Почаївську, а монашество все це підняло і зробило і Києво-Печерську лавру, і Почаївську лавру твердинями православ'я. Нині апостол Павел виявився в Афінах. Буваючи в Афінах, на тому місці, де був Аеропаг, завжди ми споминали ті слова. Там Аеропаг не наподобі Верховного суда або на рівні якогось парламента. Збиралися греки, язичники і приймали свої рішення, но написано в Діяннях апостольських у 17 главі: ніч так не любили афіняни, як філософствувати, або по-нашому, по-русинськи, мудрувати. Павел, котрого пригласили виступити в Аеропагові, що міг сказати? Міг сказати зразу свою проповідь. Вони би його не послухали. Що ж зробив Павел як образець місіонерської проповіді? Він сказав: афіняни, ви, вижу, по-особенну люди набожні. Роздивляючись ваші святині, між ними я знайшов жертвенник, на котрому написано невідомому, ще невідомому Богу. Ви, не зная того Бога, уже його почитаєте, як і я, Павел, проповідую Христа Господа. Бо сам Бог, каже Павел, не потребує служення рук чоловічих або не в рукодревних храмах живе, бо сам дає і життя, і пищу, і територію. Но Бог создав людей, дав їм приділи, кожному народові свої границі, щоб люди глядали Бога, ці знайдуть його, бо Бог недалеко від кожного із нас, бо ми Богом живемо, движемося і существуємо. От формула для чоловіка віруючого. Но, правда, афіняни слухали уважно, но коли почули, що Господь зійшов з небес і був розп'ятий на кресті, і потім воскрес, то їм оказалося дуже тяжко для восприяття. То вони вирішили закінчити диспут тот і сказати: послухаємо тя, Павле, Савле, у другий раз.
Що ж ми говоримо сьогодні, Господи? Благослови наших людей, котрі так же, як апостол Павел говорив, коли прийняли віру православну від Кирила і Мефодія, зрозуміли, вищого і святішого не буває. І донині держимося свої віри. І то, що фарисеї переживали, що розповсюджується віра, вони і до нинішнього дня фарисеї слідкують, щоб средства інформації були безбожні, сатанінські, брехливі, а всякі там церковні не будуть. Ну, вони такі маленько мають просмотрів, не собі там десь тліють, но основна маса, мільярди книжок, не духовні, а чорна магія, біла магія, различні французькі розвратні романи, бойовики, различні казки, но не духовна література. Так, є духовна література, но там 0,01% із того, що безбожники напечатали по цілому світу книжок. До апостолів прийшли елліни. Вони підійшли до Філіпа і сказали, ми хочемо видіти Ісуса. От Ісус і каже в цей час, прийшов час прославитися Сину Людському. Істинно говорю вам, якщо пшеничне зерно, упавши в землю, не помре, то плода не дасть. А якщо умре, то принесе много плода. Любящий свою душу, своє життя, всіхся боящий, прячущийся, приспосаблюючийся, погибне. А тот чоловік, котрий своє життя присвятить служіння Богу, навіть якщо пострадає, він збереже своє життя, збереже свою душу для життя вічного. От чому сьогодні ми кажемо, Господи, благослови нам держатися віри в Бога. Ми чувствуємо, знаємо, що ми, народ Божий, православний, живемо Господом Богом, нема движимося, живемо, существуємо. Без Бога, а не до порога, давня наша поговорка. В Бозі ми совершаємо свої добрі діла, робимо свої плани. Ставши ми дітьми Божими, православними канонічної церкви, бережимо своє життя, бо взирає на подвиг Іова Многострадального, який отверг навіть предложення його жони, а в терпінні проводив своє життя і був нагороджений Богом, і восстановилася його і сім'я, і діти, і багатство. А також восхищаюся подвигом Іова Почаївського, обітель якого і нині є твердиня православ'я. Держимося так, бо лише так ми, діти Божі, відчуває єдинство нашої Української православної церкви канонічної, в'єдно із традиціями Кирило-Мефодіївської традиції в нас в Закарпатті, історичної Карпатської Руси, ми й тут, діти Божі, православні вічності, в'єдно Іовом Многострадальним, Іовом Почаївським, да й з нашими святими зможемо наслідувати по милості Божої Царство Божої. Амінь.